На мапі OSF Global успішної провідної компанії з глобальних комерційних рішень та клауд-трансформацій з'явилося ще одне місто. Новий офіс відкрили у Чернівцях. Я радий бачити, що наша команда росте і поповнюється новими талантами у Чернівцях. І не лише. Ми нещодавно відкрили новий офіс в Одесі. Я впевнений, що одеська команда, яка вже налічує 10 людей, теж продовжуватиме рости. Я сподіваюся, що чернівецька команда невдовзі збільшиться до 50 працівників. А це можливо з вашою допомогою і підтримкою. Запрошуйте своїх друзів, родичів, знайомих з університетів, студентів, які хочуть до нас приєднатися. У нашій сфері, окрім технічних вмінь та здібностей, дуже важливим є особисті якості і комунікативні навики. OSF Global Services – це IT-компанія, яка розробляє програмне забезпечення та технологічні інтеграції для найрізноманітніших галузей. Масштаби і впливовість компанії зростають і на території України, і на міжнародному рівні. Лише за останні 4 місяці відкрили 3 нові бізнес-локації. Так, команди розробників запрацювали в Румунії, зокрема у Крайові та Підтешті. І треті у Чернівцях. Обрали наше місто керівники компанії не випадково. Коли ми розпочали бізнес 10 років тому, то шукали людей, щоб збудувати чудову команду тут, в Україні. Людей, які розуміють особливості ринку технологій. Людей із налагодженими зв'язками з університетами. На щастя, ми знайшли їх у Чернівцях. З дуже потужним університетом. Сьогодні в Україні вже працює більше 100 фахівців компанії. OSF офіси розвиваються в Івано-Франківську, Львові та Одесі. Цей рік – це рік зростання нашого бізнесу і в Україні, і поза її межами. Сьогодні ми відкриваємо новий офіс в Чернівцях, четвертий в Україні, і вже маємо амбітну мету – до кінця цього року збільшити штат до 50 працівників. А ще у перспективі плануємо відкривати нові офіси. Так, зокрема, нещодавно він з'явився в Одесі. Отже, ми зараз вже маємо 4 бізнес-локації в Україні. Менш ніж за рік ми хочемо розширити українську команду до 200 розробників. OSF Global надає послуги з консалтингу, розробки та впровадження інноваційних IT-технологій. Працівники компанії займаються створенням мультиклауд та Unified Commerce проєктів на базі Salesforce, Clouds та інших передових клауд-технологій, зокрема Sitecore та Adobe. Основними клієнтами таких інноваційних послуг є провідні міжнародні торгові корпорації та мережі. Відтоді, як у 2003 році відкрили головний офіс у Квебеку, OSF Global заснував вже 30 успішних бізнес-локацій у всьому світі. А це більше 800 потужних професіоналів, завдяки яким компанія залишається серед лідерів у галузі клауд-комерції.